Волонтери Всеукраїнської благодійної організації «Ініціатива заради життя» збирають продуктові набори. Таких пакетів буде 100. Будилочка підсолнечного масла, кукурудза, горошок, крупи, гречка, макарони, пшенична, шоколадна паста. Плюс багаторазова захисна маска та санітайзер. Отримують такі набори люди від 1923 року народження до 1945 включно. Всього в місті їх налічується 205. Вони були або народжені в концтаборах, або примусово вивезені до Німеччини. Серед таких примусово вивезена у 5-річному віці Анна Грюнвольд. Жінка 1939 року народження. В Німеччині опинилась у 1944-му. Очень полезно, очень не хватає. Дуже корисно, дуже не вистачає. Буває й так, що й за хлібом не можеш вийти. Я дуже рада, що навіть ось з доставкою на дім. Я безмежно вдячна. Минулого року благодійна організація «Ініціатива заради життя» виграла грант від німецького фонду «Пам'ять, відповідальність і майбутнє». Ми двічі розповсюджували цю допомогу. Фактично, ми розповсюджували серед 205 осіб близько 300 пакетів допомоги. І цього разу ми розповсюджуємо ще 100 пакетів допомоги, але серед тих категорій, які відчувають особливу скруту в цих умовах. Тобто це або погана фінансова ситуація всередині родини, або відповідно великий вік, власне кажучи, одержувачі допомоги. Волонтери розвозять продуктові набори по домівках персонально. Також в деяких районах міста є спеціальні місця, куди отримувачі можуть прийти або приїхати і забрати гуманітарну допомогу самостійно. Олександр Гордієнко, Сергій Куропятник. Новини на Суспільному. Миколаїв.